Колись закінчиться страшний цей сон і знову розквітне Херсон. І люди, красиві та вільні люди, тоді запанують у ньому. Стече безкорисна російська багнюка по трубах до себе, до пекла, сам Бог блискавицею, мов той шаблюкою, розколи чоло ворожело. Херсон Україна, і кожна дитина, і кожна родина нам, братська, вже скоро триколо рум'ї згине. Чекайте на шторм із Ненацька. Озброєні сили натягнуть на вила ворожу хижачу основу. І буде любов'ю, покоєм та миром Херсонщина дихати знову. Слава Україні! Слава Херсону, слава херсонцям! Ми з вами до кінця. Тримайтесь!